Я категорично проти того, аби в руки Авакову, Гращенку і іншим представникам цієї народно-фронтової, псевдонародно-фронтової шайки давати нові інструменти з тим, щоб вони збереглися у владі. Взагалі цікава дуже історія. Що відбувається? За спиною Авакова є такий персонаж, як Арсеній Яценюк. І зараз я вважаю, що він перетворив фігуру міністра внутрішніх справ, свого політичного соратника, в такого ЦАПа відбувайла, який зараз буде об'єктом нападок з усіх і відповідатиме за всю цю безглузду, абсолютно антинародну політику Народного фронту. І врешті-решт Яценюк, як традиційно, вийде сухим з води, а Аваков втече в еміграцію кудись в Італію. У нього там все дуже добре. Вілла, прислуга, мільярди –